Я дуже-дуже рада, що повернулася. Совсем другі емоції, совсем друге відчуття. Всім приємно, що я повернулася. Особливо у нас є такі в команді маленькі такі ось карандаш, який піднімає настроєння після тяжкої тренування. Так що все хорошо, у нас в команді теплі відносини. Конечно, благодаря Владимиру Михайловичу, спасибо ему большое, он дал возможность ездить мне с Марком. И когда я на тренированиях, то с Марком, конечно, мой человек Андрей. А между тренировками мы нянчим всем гуртом. Ну, конечно, дуже спасибо нашей тете Вале. Потому что без неї було б мені намного складніше. Ну, всі плани я ставлю при собі. Саме головне, щоб старі травми не повернулися. Це для мене саме головне.